Викладачі, школярі та їхні батьки нарешті зможуть відпочити від дистанційного навчання, яке не для всіх є зручним та доступним. Позачерговим виконкомом було прийнято рішення про відновлення освітнього процесу вже з 25 січня. У загальноосвітній школі номер 12 на школярів чекатимуть не лише звичні уроки, а ще й зручніші та комфортніші умови, створені завдяки встановленню в закладі індивідуального теплового пункту. В рамках програми Київської області з енергозбереження на сьогоднішній день в нашому місті встановлені індивідуальні теплові пункти. Це за рахунок співфінансування з обласного бюджету та місцевого бюджету. 75% з обласного бюджету, з міського бюджету 25%. Дане обладнання дає можливість вже з практики попередніх років встановлення економити теплоносія на 25%. Перший проєкт, який був реалізований, це першочергово були встановлені індивідуальні теплові пункти в садочках. На другому етапі вибрали найбільші школи, тому що вони є найбільшими споживачами. І якщо розглядати питання економії 25%, зрозуміло, що в натуральних показниках і в грошових показниках це набагато більше економія. Коли в Білій Церкві в нас 38 садочків, 28 шкіл, а ще долучилися наші сільські школи, то звичайно, що це один з найбільших споживачів, крім житлового фонду. Разом з тим, економія коштів – це не означає, що економія тепла. Адже забезпечуються санітарні норми температурного режиму у групових кімнатах та в класних приміщеннях. Тому вважаю, що таке от вкладення грошей є раціональним. Дуже зручно для школи. Регуляція тепла, стояки прогріваються до одної температури. Стоять декілька насосів, які задають додатковий тиск і повністю забезпечують рівномірне прогрівання всіх приміщень. Також має можливість керувати дистанційно в залежності від потреб школи, тобто ще є навчання чи немає, тобто завдяки цьому також йде економія. Наша компанія розробила проєкт, реалізувала його, тобто ми робили і монтаж, і пуску налагодження роботи. Також наша компанія буде подалі обслуговувати дані теплові пункти. Видно на екрані температуру наружного повітря, температуру бажаного приміщення, добовий графік. Тобто від 0 до 6 йде економія, коли навчальний процес йде комфортний режим, ну і так далі, на вечір теж понижений режим. Ми вітчизняний виробник, знаходимося в місті Білій Церкві, виготовляємо дані ІТП, тобто в минулому році порядка 500 ІТП виготовили по всій Україні. Тож, такі індивідуальні теплові пункти – це не просто високофункціональний механізм розподілу тепла, а ще і збільшення енергоефективності в місті, значна економія бюджетних коштів, поліпшені умови для навчання школярів та, врешті, підтримка місцевого виробника.